13.40 у нас команда закрыть раунд. Я вас понимаю, вы же победители, вот так. Так а что же вы отправляете? Там людей куча. Там взрослые люди. Ну там толпа такая людей, это ж дети. Потому что только там, сейчас вот елки палки. Ну можно было бы. Понимаете, это наши друзья. Памятник за наши деньги сделан. И нас не пускают. Кто нас не пускает? Вы скажите. Сейчас подожди, сейчас узгоджуется. Ну как все узгоджуется? Ну люди промокшие, запагавшие украинские. Это наша земля, вы понимаете? Наш памятник за наши гроши построенный. Мы в цьому соборе волонтерством занимаемся. А вы нас не пускаете. Дети, сейчас Дітки, приходьте тут так. А ви командуєте? Ні. Скажіть, які питання? А які питання? Ми волонтери з Суспільного собору. Я за музикантів. Я за музикантів. Єлі ви. Там багато людей. Ну так що ви хочете? Ви хочете перше зайти чи я? Я не хочу. Ми тут знаходимося в Успільському соборі. Це наша волонтерська команда. Зараз прийшов патріарх, ми там пробуємо. Зараз ми йдемо до нас в собор. До нас в собор, а запройти. Через першу раунду. Чого? Чого? Так а сюди ви не пройдете. Ну як ви не пройдете? Ну от тут все забійте, тут люди скачуть через людей. Ну отак обійдете. Так ми ні, не обійдете. Що ми робимо з цим отак? Ми пустили артистів. Так і є. Так звані добріше, як більше людей там. Через всіх ви пройдете. Половину проституту. Проверяйте. А вот? Пропускай. Он на дома пройдет. Ну так само, прошли команду. Ну быстрее, ну чего вы, людей не пускаете? Какие? У нас есть паспорта. Я не питание, не питание. Ну вы просто не собор не пройдете. Не, ну адресованный, сейчас еще не приходит. С той стороны вы пройдете, мы прямо на место. Мы не пройдем, очередь не на место. Ми ж вам кажемо, пройдіть на першу рамку і прийдіть. Куди ви відсилаєте? Ну чого ви нас туди відсилаєте? Бо ви сюди не прийдете. Ви туди не хочете прийти? Ні, так там людей багато. Ви можете зрозуміти? Як це ви не хочете? Чого це ми не хочемо? Тут вільно. У нас є зібрані. Одні можуть проходити, другі не. Зібрані, так. Ми ж їх вибрали. Вы буквально вы исполняете приказ. Да, находите какую-то причину. Пропускают. Люда, давайте. Батальон небайдужих с боем прорывается.